Ох, це просто неймовірно. Ви чуєте? Уявіть собі, безкоштовна медицина повертається. Я знаю, що це звучить якось щось із фантастики, але це правда. Новий уряд, як то кажуть, нова мітла по-новому мете, і вони роблять крок, який здавався просто вже неможливим. Завжди вважалося, що медицина у нас нібито безкоштовна. Але ж ми з вами прекрасно знаємо, що це не так. Зараз лікарям, як і школам, офіційно дозволили брати гроші за певні послуги. І вже колись про це всі говорили. Просто майте це на увазі. Якщо ви прийдете без направлення, то швидше за все вас відправлять на платне обстеження. Але тут починається найцікавіше. З 2026 року, як заявила прем'єр-міністр України Юлія Свериденко, уряд запускає унікальну програму – щорічні безоплатні планові медичні обстеження для всіх українців віком 40+. Це ще раз підтверджує, що наша безкоштовна медицина не така вже й безкоштовна. Чому? Бо якщо б вона була справді безкоштовною, то навіщо робити окрему програму? Здавалося б, ти і так можеш піти і перевіритися, але ж ні. Ти можеш перевірити лише те, що тебе хвилює, або те, на що твій лікар дасть направлення. І давайте будемо чесними. Думку пацієнта, як і мою, мало хто враховує, бо найважливішою є думка лікаря. Він вирішує, що у тебе болить, і тільки тоді виписує направлення, щоб ти міг пройти безкоштовне обстеження. Якщо направлення немає, то плати самий, або шукай іншого лікаря, який дасть тобі це направлення. Тепер, схоже, все буде по-інакшому нарешті. Як я бачу, раз на рік кожен українець, який підпадає під цю вікову категорію, зможе прийти до лікарні і пройти цілу низку обстежень. Це справді велике діло. Уявіть собі, ви приходите, вам на рецепції чи в реєстратурі дають спеціальний аркуш обстежень. І ви йдете, проходите всі необхідні лікарів без жодних направлень уже. Це ж величезний крок уперед. Це не просто якась дрібниця. Це щось, що змінює правила вже гри. Медичної такої їхньої гри. І це добре, бо це на нашу користь. Тепер ми самі зможемо вирішувати, коли і як нам перевіряти своє здоров'я. А ще одна важлива деталь. Всі результати обстеження та аналізів будуть вноситися в єдину електронну систему, яка буде інтегрована з додатком «Дія». Це означає, що ваша медична картка з усіма даними буде доступна прямо у вас на смартфоні. І що найкрутіше, туди зможуть вносити дані як державні, так і приватні клініки. Тобто вся ваша інформація буде актуальною і доступною в будь-який момент. Кваліфіковані лікарі матимуть доступ, щоб вносити зміни та дописи. Я думаю, що запис на обстеження також буде здійснюватися через Дію. Це робить увесь процес набагато простішим і зручнішим. Здавалося б, нічого нового, але з урахуванням тих змін, які відбулися раніше, це нововведення стає по-справжньому вже революційним. Пам'ятаєте, як раніше можна було пройти все без проблем, а потім почалися ці направлення, платні аналізи і увесь цей безлад. А тепер нам знову дають можливість раз на рік пройти все безкоштовно. Це круто. Я, як людина, яка бачила, які ці всі зміни відбуваються, можу вам сказати так, друзі, що це справді корисна функція. Це не просто повернення до старих часів, а інтеграція старих добрих принципів з новими технологіями просто. Це показує, що уряд справді намагається поліпшити ситуацію. Отже, головна ідея в тому, що це дасть нам можливість раз на рік пройти обстеження за власним бажанням, щоб дізнатися про свій стан здоров'я. І це дуже важливо, бо часто буває, що йдеш здоровий, а виходиш звідти вже з якимись проблемами. Тому я вважаю, що ця ініціатива – це великий крок до профілактики і раннього виявлення захворювань. Це не просто медична послуга, це інвестиція у здоров'я нації. Вона допоможе знижити навантаження на систему,
охорони здоров'я нашої, бо чим раніше виявлена буде проблема, тим легше і дешевше її лікувати. Це нововведення також сприятиме розвитку електронної медицини України, що є дуже важливим кроком. Завдяки цьому ми зможемо створити єдину доступну медицину для всіх громадян. Це також вирішить проблему медичні обстеження та запис до лікаря онлайн, які раніше були проблематичними. Таким чином ми отримаємо безплатні медичні послуги та профілактичні огляди для всіх, хто їх потребує. Це здоровий спосіб життя та піклування про здоров'я в дії. Ця програма також допоможе боротися з такою проблемою, як самолікування, яке є дуже поширеним явищем в Україні. Люди часто не знають, що у них є якась проблема і звертаються до лікаря лише тоді, коли стає вже зовсім погано. Регулярні обстеження дозволять виявляти захворювання на ранніх стадіях, що значно підвищить шанси на повне одужання. Це також важливий крок для впровадження медичної реформи України. Ми бачимо, як поступово система стає більш сучасною і пацієнтоорієнтованою. Звичайно, виникають питання щодо реалізації. Чи буде достатньо кваліфікованих лікарів, чи вистачить обладнання в лікарнях? Я думаю, що уряд врахував ці моменти, і програма буде впроваджуватися поетапно, щоб уникнути хаосу. Це буде величезний виклик для системи, але й величезна можливість для всіх нас. Я думаю, що це допоможе нам побудувати справді сучасну медицину. Інтеграція з дією також є дуже важливою. Це не просто зручно, це ще й безпечно. Всі дані будуть захищені, а доступ до них матимуть лише авторизовані лікарі. Це вирішить проблему втрати медичних карт, які часто, знаєте, самі губляться. А електронна медична картка, таких проблем більше вже не буде. Отже, ми бачимо, що все нове – це давно вже забуте старе. Але тим не менше, уряд щось робить і це вже добре. Вони намагаються створити систему, яка буде працювати на благо всіх громадян. І це дуже обнадіює. Охорона здоров'я має бути пріоритетом, і ця програма – це доказ того, що так і є. Це також важливий крок для профілактики захворювань. Це справді захопливі новини для всіх нас на сьогодні. Ми отримаємо доступ до безкоштовних оглядів та здоров'я українців, бачимо, стає пріоритетом. Я дуже сподіваюся, що ця програма буде успішно реалізована і ми зможемо побачити її позитивний вплив на всіх життя людей. Ось такі були свіжі новини. Хай вам щастить, на все добре.